Сьогодні ми з вами, мої любі хлопчики та дівчатка, поринемо у природній світ та поговоримо про нашу прекрасну планету Земля. Ви знаєте, що наша планета Земля є третьою від Сонця, посідає 5-те місце за розміром в сонячній системі та є найбільшою серед планет земної групи. Земля є єдиною планетою, на якій є життя. Вчені створили багато макетів планети Земля, щоб ми з вами мали змогу їх вивчати. Сьогодні ми з вами познайомимось із ними. Тут міста, краї, океани і пустелі, гори, ріки і моря. Мандрувати буду я. Щоб по світу мандрувати, не виходячи із хати, не сідаючи в автобус, в руки я візьму свій глобус. Глобус – це копія нашої планети. Такою її можна побачити із космоса. На глобусі, як на нашій планеті, є океан, моря, гори, ліси, пустелі, але вони не справжні, а намальовані, щоб ми з вами могли розглянути і вивчити нашу планету Земля. Які кольори на глобусі? Так, вірно, їх багато. Блакитний, жовтий, коричневий та зелений. Поміркуйте, що значать ці кольори. Молодці! Блакитний – воду, жовтий та коричневий – сушу. А скажіть, чого на планеті більше – води чи суходолу? Так, вірно, води. Військовим незручно носити із собою глобус, і вчені винайшли карту. Карта – це зображення Землі. Люди намалювали карту і створили глобус. Не дуже давно. Але давні люди уявляли все по-іншому. Вони вважали, що землю тримають на собі 3 слони, які стоять на великій черепахі, або що земля плаває у воді. А як утворилася Земля? Дуже давно в космосі не було жодної планети, а тільки чорна хмара з розчиненого пилу та газу. Поступово хмара холола, і частинки пилу та газу почали притягуватись, і утворилася планета. Діти, ми сьогодні з вами дізналися багато нового. Дізналися, як створилася наша планета. Познайомилися з глобусом та картою. Дякую вам за увагу. До побачення.